Катя, яка солістка чи яка спілкувалася? Ні, Катя, що на Євробачення тоді що-то робила. Знімається зараз, ви ж з нею будете сьогодні. Так. Так що... У мене є її номер телефону. Вона зараз просто в кадрі, то вона не може зараз вийти вас зустріти. Звісно. Нет, это напряжение. Трошки, так, знаете, такие волнения. Интересно, чем. Да. Наверное, тоже русский пизда. И почали. Рано-рано засветило солнышко, рано-рано прилетело. Ще-ще-ще. Пускаемся, ручки працюют. Любов Миколаївна, доброго дня. Мене звати Віка, мені Катя дала ваш контакт сьогодні з приводу зйомки. Спокійно у вас чи бахкає? Ви мені можете розказати, де він там повинен вас всіх забрати? Здрасте. Доброго дня. Я Віка. Зустріла мене Маржина, де я в роду й не була. Доброго дня! Доброго дня! Боже, поможи вам! І вам теж! Спасибо! Слава Богу! Заходьте! Красиву сорочку. Прості, дивіться, яка. Ой, мене украли красиву сорочку. Сорочку украли. Хто? Кацапи, оце ж як були, а ми жили. Ми броси, ми стікали, як все подмикане броси. Ой, дитятко, не пішли, бо я й бачу балакати. Далі спить собі розсилочки, дорогає. Авторів не буде, прильот безвідомо в ньому. Та не приходи темної ночки. Ж контролювати все, тьотіш. Так? Так. Я тебя контролирую. Я переодеваюсь. А. Наконец-то. Маша за руку. П'ять і шість. І. Почали. Рано, рано, я за нею стежечко, рано, рано, в голові конечко, рано, рано, буде любо зелено, рано, рано. Дорогі, ви просто неймовірні, дякую вам дуже. Хочу подякувати нашій Каті. Катя, дякую дуже за ці два неймовірні дні. І хочу подякувати вам.
завершено. Слава Україні! Героям слава! Я не тікаю. Давайте ви переодівайтеся, я переоденусь. Хорошо.